Верховна Рада, наш український парламент, знаходиться в епіцентрі політичного життя країни. В морі інформації про парламент інколи можна потонути. Аби політики вас не обдурювали, треба розуміти, що таке парламент і для чого він існує. Верховна Рада України має багато функцій. Парламент, наприклад, формує уряд. Це його установча функція. А крім цього, є ще три основні функції. У демократичному суспільстві кожен голос має бути почутим. Проте вислухати всіх неможливо. Тому народ обирає своїх представників у парламент. Таким чином, там представлені всі суспільні групи і територіальні громади. Це його представницька функція. Чи не найголовнішим завданням парламенту є ухвалення законів? Вони регулюють найважливіші сфери життя в країні. Парламент приймає закони, щоб уникнути хаосу і дотримуватися порядку. Норми закону обов'язкові для всіх. Окрім цього, парламент здійснює контрольну функцію. Насамперед, Верховна Рада контролює діяльність уряду. Народні депутати відстежують, як виконується бюджет країни, тобто як держава витрачає наші з вами податки. А також роблять все можливе, аби в країні не порушувалися конституційні права і свободи людини. Розумійте свій парламент і контролюйте його!